Начальник міського відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення попереджає, у четвер в обласному центрі лунатиме сирена. Сумчан просить не хвилюватися, це лише навчання. По рішенню глави облгосадміністрації 18 числа на території міста Суми буде проведено учення по питанням громадянської захисту з 10 до 13. Скоріше всього, 99%, що будуть включені на технічна перевірка системи оповіщення міста Суми і області. Області 17-го, міста 18-го. Будуть включені 32 сирени в цей період, буде проведений перехват радіотрансляційної сіті з держави на міську, буде передана інформація, проводиться технічна перевірка.